Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Успіхи наших земляків на змаганнях 8-го етапу розіграшу Кубка світу з біатлону і зимовому чемпіонаті України зі спортивної ходьби. Виїзні матчі волейболістів ШВСМ Сумдиу в першості України серед команд вищої ліги. Друга поразка тенісистів Сумської тенісної академії від полтавської ТТ «Тіам» у напівфіналі клубного чемпіонату України і нездійсненна мрія сезону для футзалістів Фудцентра Сумдиу пробитися до чільної шістки команд української екстраліги. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного правління молоді і спорту. Чинний зимовий чемпіон України і рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко у складі національної збірної 21-22 березня мав виступати у португальській Лейрії на змаганнях розіграшу Кубка Європи з легкоатлетичних метань. Однак змушений чекати на визначення нової дати перенесених через поширення коронавірусу змагань. Це питання обговорюватиметься 24-25 березня під час засідання виконкому Європейської легкоатлетичної асоціації у швейцарській Лозанні. До речі, чемпіонат світу з напівмарафону, який 29 березня мала приймати польська Гдиня, перенесений на жовтень, а чемпіонат світу у приміщенні у китайському Нанкіні перенесений практично на рік – з 13-15 березня 2020 на 19-21 березня 2021 року. При цьому розклад змагань лишається незмінним. Тим часом у Івано-Франківську відбувся зимовий чемпіонат України і чемпіонат Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби. І наші земляки повернулися з цих змагань з кількома нагородами різного ґатунку. Так, студент Сумдиу Антон Радько посів друге місце на дистанції 35 кілометрів, 2 години 37 хвилин, 38 секунд, програвши Сергію Будзі з Київщини 20 секунд. У цьому ж виді програми серед молоді срібну нагороду здобув Ігор Гончаренко 2:49:13. Студент Сумдиу Едуард Забушенко з Київщини з виконанням олімпійського нормативу година 20:46 виграв 20-ку серед чоловіків. Сумчанин Ігор Главан 5-й, година 23:12. Сьомим фінішував Сергій Світличний, година 25:02. А слідом за ним фінішу досяг Олег Свистун, година 27:08. Бронзовими призерами стали Софія Криловецька у ходьбі на 5 кілометрів серед дівчат старшого віку, Едуард Кравченко у ходьбі на 10 кілометрів серед старших юнаків і Микола Рущак серед юніорів. Додам, що чемпіонат світу зі спортивної ходьби, який мав відбутися у Мінську 2-3 травня, перенесений і організатори разом з ЕАФ працюють над визначенням нової дати цих змагань. У фінському Контіолахті у скороченому варіанті відбулися змагання 8-го етапу розіграшу Кубка світу з біатлону. Валентина Семиренко 14-та у жіночому спринті, її сестра Віта 30-та, уродженка Сум Анастасія Меркушина 32-га. Остання у переслідуванні показала 24-й результат. Валентина Семиренко замкнула чільну 30-ку, Віта фінішувала 35-ю. Досягнення ж наших чоловіків значно скромніші. У спринті Руслан Ткаленко 58, Антон Дудченко 72. Гонку переслідування Ткаленко завершив 44-м результатом. За погодженням з організаторами змагань Міжнародний союз біатлоністів не проводив одиночну і класичну змішані естафети, які мали завершувати змагання. Тож на цьому сезон 2019-2020 для провідних біатлоністів світу завершено, оскільки 9-й етап у норвезькому Осло через поширення коронавірусу теж не відбудеться. Виконком Федерації баскетболу України на виконання урядових постанов щодо протидії поширенню коронавірусу ухвалив рішення завершити проведення першості України сезону 2019-2020 у чоловічій вищій лізі. Тож департамент організації та проведення змагань Федерації баскетболу України затвердив результати першості, не проводячи матчів плей-офф, де мали зустрічатися між собою кращі команди двох груп. Станом на 12 березня, а саме цього дня приймалося рішення, на чолі турнірної таблиці групи 1 з 49 очками, здобутими у 26 матчах, перебував криворізький КНУ КДПУ «Прометей-2». На відстані 6 очок від нього – миколаївський «Ніко Баскет», зігравши ті ж 26 матчів, а замикала чільну трійку команда «Сумдиу» 40 очок у тих же 13 турах. Слід відзначити,
що це кращий результат підопічних Ярослава Ковальова за 6 років існування команди політехніків. Що ж до групи 2 вищої ліги, то у ній на першому місці Тернопіль ТНЕУ з 55 очками, здобутими у 30 матчах. По 47 очок у активі баскетболістів з Рівного і дублерів Южненського Хіміка, які зіграли по 28 матчів. А от волейболісти ШВСМ Сумдиу минулого вікенду в Хотині зіграли матчі 6-го туру першості України серед команд вищої ліги. З одним з аутсайдерів, луцьким Олюртрансом, у команди Володимира Бабкова проблем не виникло. Перемога сумчан 3-0 на 12, 20 і 16 очок. Проблеми почалися у неділю, коли сумчани зустрічалися зі своїм сусідом по середніх сходинках турнірної таблиці місцевими хотинськими козаками. З ними довелося провести усі 5 сетів. Поступившись у першому на 22 очки, ШВСМ Сумдиу бере реванш у другому сеті 27-25, перемагає у третьому мікроматчі 25-21, на межі тайбрейку завершує поразкою четверту партію 23-25 і поступається господарем паркету у швидкоплинному п'ятому сеті 9-15. Тож на сьогоднішній день ШВСМ Сумдиу на восьмому місці з 14 команд турнірної таблиці вищої ліги з 16 очками. Матчі другого туру зимового чемпіонату України з пляжного волейболу відбулися у спеціалізованому центрі Державного університету і участь у них взяли 19 чоловічих і 13 жіночих пар. Запоріжани Денис Денисенко і Владислав Ємельянчик виграли змагання серед чоловіків, перегравши у фіналі сумчан Максима Гладуна і Євгена Журавля. У боротьбі за третє місце запоріжани Андрій Бабіч і Микита Степанов виграли у сумчанина з казахським паспортом Олександра Дяченка і нашого Ігоря Маслова. У жіночому турнірі Марина Гладун у парі із запоріжанкою Євгенією Баєвою посіла третє місце, а Дар'я Донська і Христина Резнікова зупинилися на стадії чвертьфіналу. Дива, на жаль, не сталося і у виїзному матчі відповідь на півфінального раунду клубного чемпіонату України з настільного тенісу Сумська тенісна академія поступилася 2-3 полтавській ТТТ-ам. Нагадаю, домашній поєдинок підопічні Володимира Хавкіна програли 1-3, і аби сталося те саме диво, господарі мали перемагати полтавчан або ж в суху, що нереально, або ж у тих же 4 сетах, але з кращим співвідношенням виграних і програних партій. Тож на порядку денному для тенісної академії боротьба за бронзу, а хто стане суперником сумчан, стане відомо після з'ясування стосунків чинного чемпіона України столичної «Фортуни» і чернігівського «ПАС-Авто». Ще одне диво могло статися у матчі футзалістів фудцентра Сумдиу і львівської «Енергії» у рамках 18-го туру регулярного чемпіонату України, якби команда Івана Скіцка з необхідним для цього рахунком перемогла суперників на шляху до чільної шістки, яка продовжить боротьбу за нагороди у плей-офф. Програючи 0-2, господарі завдяки голу Юліана Горбатого на 34-й хвилині скоротили відставання, загостривши інтригу, мали кілька найреальніших шансів для повторного взяття воріт львів'ян, але втратили контроль над м'ячем і утретє пропустили у незахищені ворота від львівського кіпера Андрія Пітулі за 2 секунди до сирени. Тож 11 очок і 7 місце з 9 команд української футзальної екстраліги – такий підсумок сезону для Івана Скіцка і компанії. Минулої суботи у передостанньому матчі сезону румунський рятувальник на виїзді зустрічався з лідером першої футзальної ліги України Детрейдингом з Миколаївки. Господарі виявилися удвічі результативнішими за гостей 6-3. У складі румунчан голами з гри відзначилися Станіслав Носок і Андрій Анцибор, а Валерій Гайван – з пенальті. Рятувальнику з 13 очками після 9 ігор вже не дотягтися до другого місця за підсумками регулярної першості, де знаходиться Тиврівський Володимир з 20 очками, а надію на третю позицію дає ймовірна перемога у заключному турі. У Крижанівці на Одещині відбувся розіграш Кубка України з футзалу серед жіночих команд закладів вищої освіти. Дівчата Сумського державного університету у стартовому матчі переграли місцеву команду Південноукраїнського національного університету 2-1, потім виграли 4-1 у Одеського державного аграрного університету, а от суперницям зі столичного НПУ імені Драгоманова розгромно поступилися 1-18.
З другого місця у групі сумчанки вийшли до бронзового фіналу, у якому в суху 0-3 поступилися футзалісткам Львівської політехніки. Кращим голкіпером кубкового турніру визнана сумчанка Аліна Дверницька. Чемпіонат України з футзалу серед чоловічих команд атлетів з вадами зору відбувся у спортивному комплексі Сумдепу імені Макаренка. На розподіл комплекту нагород претендували 6 команд. Чинний чемпіон України – перша збірна Сумщини, команди Чернівецької, Чернігівської, Харківської і Херсонської областей. Друга збірна господарів чемпіонату виступала в ньому поза конкурсом, аби збалансувати розклад проведення матчів за коловою системою. Вже у першому календарному матчі зустрілися чинні чемпіони і срібні призери національного чемпіонату – сумчани і чернігівчани. Саме гравці цих команд складають основу національної збірної, яка під керівництвом заслужених тренерів України, викладачів Навчально-наукового інституту фізичної культури Сумдепу імені Макаренка Миколи Чхайла, Ігоря Кравченка і Володимира Гладова здобула усі можливі чемпіонські титули у футзалі атлетів з вадами зору, починаючи від всесвітніх ігор незрячих і завершуючи чемпіонатом світу і Європи. Переможний дебют за господарями, які святкували перемогу 4-1. У подальшому ж перша збірна Сумщини без проблем розібралася з чернівчанами 10-0, командою Херсонщини 12-0 і суперниками зі збірної Харківщини 5-0. Тож 12 очок у 4 зіграних матчах гарантували підопічним Чхайла, Кравченка і Гладова чергове чемпіонство. У чернігівчан 9 очок і вони другі, відсунувши на 3-ю позицію футзалістів Херсонщини, яких у очному протистоянні переграли 4-1. Харків'яни з 3 очками четверті, чернівчани з 0 у активі на позиції одноосібного аутсайдера національного чемпіонату. Дві перемоги над технологією у матчах плей-офф першості України з футзалу у другій лізі вивели підопічних заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка з Суми Хімпрома СДПУ до чвертьфіналу. 11 березня педагоги здобули перемогу з перевагою у 1 м'яч 4-3, а у повторному поєдинку 13 березня за 20 секунд до сирени зрівняли рахунок 5-5, що дало їм перевагу за підсумками 2 зустрічей. Агросвіт футцентру Сумдеу-2 11 березня вдома переграв Кременчуцьку Геологію 3-1, після чого минулого вікенду на виїзді зазнав нищівної поразки 4-9 і з надіями на продовження боротьби за нагороди розпрощався. Минулого вікенду у матчах заключних турів 2 ліг зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини визначилися переможці і призери. При цьому і у першій, і у другій вирішальні матчі завершилися з перевагою переможця лише 1 м'яч, хоча перебіг подій у цих зустрічах був абсолютно різним. У першій лізі долю нагород вищого гатунку мав вирішити матч «Явір-Сервіс-Люкс». Інтрига полягала у тому, що для перевізників передбачалося 2 варіанти розвитку подій. Якщо «Оріон» з Осоївки, який кількома годинами раніше зустрічався з «Форза», здобував би 3 очки, то «Сервіс-Люкс» влаштовувала б і нічия з краснопільцями. Тоді пара лідерів набирала по 38 очок і переможця першої ліги визначав би золотий матч «Оріона» і «Сервіс-Люкс». Але останній обрав другий варіант. Це варіант перемоги над Явором. Його реалізація почалася на 12-й хвилині голом Юрія Кобушка, який примудрився вразити ворота суперників з вельми незручної флангової позиції. Хвилиною пізніше рахунок вже 2-0 на користь «Сервіс-Люкс» завдяки автоголу Сергія Шатерного. Підсумок же першого тайму голом Яворо роздягальню на 25-й хвилині підбив Ігор Тимченко, доволі креативно перегравши кіпера краснопільців. За 10 хвилин після початку другої половини матчу рахунок майже непристойним зробив Олег Новіков. Але це було все, що вдалося «Сервіс-Люкс» у цьому протистоянні. Далі забивали гравці Явора і забивали тричі. На 38-й відзначився Олег Коломієць. Хвилиною пізніше автором другого голу у ворота краснопільців став Артем Столбцов, який на 46-й хвилині оформив дубль. У повітрі повіяло духом золотого матчу, і Явір доклав неабияких зусиль, аби це сталося. Але фінальна сирена сповістила про непросту, але вирішальну для визначення переможця перемогу «Сервіс-Люкс», який завершив плей-офф з 40 очками. Явір з 28-ма лишився четвертим. Команда з Осоївки, яка розгромно 9-2 переграла «Форза», з 38-ма очками стала другою, а замкнув трійку призерів – автомобіліст,
Він набрав 36 очок, завершивши сезон перемогою над лідером 4-2. У другій лізі ні про які золоті матчі не йшлося. Все у очному протистоянні мали вирішити Олімпік Меліос і Тріумф Сігма. Перший випереджав найближчого переслідувача на 2 очки, і його влаштовувала і нічия, а от Сергій Козолуп і компанія мали неодмінно перемагати. Додам, що ця місія не була з категорії нездійсненних, оскільки з початку лютого Тріумф, набувши неоціненного досвіду у другій українській лізі, не програвав суперникам з другої ліги чемпіонату АФС. Не засмучував Тріумфа і той факт, що на першому етапі зимового чемпіонату сильнішим у матчі з ним став Олімпік Меліос 5-2. Рахунок у матчі на 12-й хвилині відкрив Олександр Кайда, завершивши фланговий прохід ударом, якому принаймні мені так здалося, і сам здивувався. На перерву ж команди пішли з 2 одиницями на табло після ефектного голу Олега Петруліна. Він у триходовці Тріумфа виконав вирішальний удар. За 18 хвилин до фінальної сирени Сергій Козолуб робить усе від нього залежне для омріяного тріумфу його команди. А на 40-й право на дабл-пенальті за надмірну кількість фолів одержує Олімпік. Забив Олександр Кайда цього м'яча, і невідомо, як би склався цей матч, адже грати команди мали ще 10 хвилин. Але взяття воріт Тріумф Сігма не відбулося, і з мріями про перемогу у другій лізі Олімпіку Меліос довелося розпрощатися. За підсумками сезону Тріумф Сігма виправдав таки першу частину своєї претензійної назви, набравши 23 очки і на очко випередивши Олімпіка Меліос. А третім у другій лізі став Арсенал завдяки розгромній перемозі над Ярославною 11-2 і кращим додатковим показникам, аніж у путивлян. В суперлізі зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини відбувся один матч. Лекс ВСК «Сумбуд» спромігся дотиснути непоступливого Комсервіса з рахунком 2-0. При цьому обидві команди зберегли свій статус-кво, лишившись відповідно на другому і шостому місцях турнірної таблиці. До завершення сезону Лекс ВСК «Сумбуд» має помірятися силою з агросвітом «Фудцентр Сумди-У-2», а технологія спробує не програти зірковим перцям і Комсервісу. Цікавий і безкомпромісний матч видали 13 березня у вищій лізі «Граном» і «Динамо», обмінявшись 5 голами. Одноосібний аутсайдер подарував технічні перемоги «Спартаку» і «Енергетикам», ставши єдиною командою, яка зимовий сезон завершила. А остаточна конфігурація чільної трійки вищої ліги визначиться після завершення зустрічей «Суми Обленерго» і «Динамо», а також «Спартака» і «Гранома». Зверну вашу увагу на те, що на цьому Асоціація футзалу Сумщини до кращих і безпечніших часів призупиняє зимовий чемпіонат. Заключні вирішальні поєдинки у суперлізі і вищій лізі, а також кубкові матчі відбудуться після покращення ситуації з пандемією коронавірусу і зняття певних обмежень на проведення спортивних заходів. Тим часом Липоводолинський альянс, для якого вихід до чвертьфіналу розіграшу Кубка України з футболу виявився стрибком вище голови, на полі ювілейного в Сумах з рахунком 2-4 поступився в Маріуполі з української прем'єр-ліги. У складі господарів голами на 24-й і другій доданій хвилині першого тайму відзначилися відповідно Ян Осадчий і Костянтин Ярошенко. Автоголом на 47-й хвилині Сергій Загинайлов. Вже 22 березня альянс у матчі 23-го туру першості України у другій лізі має приймати Краматорського «Авангарда-2». Скоріше за все, цей матч, якщо й відбудеться, то за порожніх трибун. Нагадаю, що літньо-осінню частину сезону 2019-2020 липоводолинці завершили третіми у групі «Б» другої ліги, маючи ті ж 47 очок, що й «Кристал», і на очко відстаючи від ВПК «Агро». На сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину березня 2020 року. Нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті ATV.Sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте і бережіть себе!